Вони не лише вимагають ремонту дороги. Мешканці села Молодьків на Прикарпатті згуртувалися, здають гроші та самотужки латають вирви. А на вихідних перекрили автотрасу, бо побачили, що великогабаритний транспорт розбиває шлях далі. Люди чергують і вдень, і вночі. В основному здають всі по 500 гривень. Так, є підприємці, які дають по 1000, є дають по 2000. Пенсіонери дають по 50 гривень, по 100 гривень, по 200 гривень. Пані Тетяна розповідає, як усім селом складалося на ремонт дороги. Гроші давали навіть пенсіонери. Так за два дні жителі Молодькова зібрали майже 100 тисяч гривень. Кілька днів тому купили 6 тонн асфальту, і самотужки залатали 150 метрів ям, що радше нагадували вирви. Робили все буквально голими руками, бо райавтодор відмовився допомогти технікою. Везли своєю машиною, трамбували своїми силами віброплита, яка застосовується для укладки бруківки, тому що за зверненнями в районну раду, в автодор район, вони не змогли нам надати ні каток, ні техніку, яка би доставляла асфальт. Загальна протяжність аварійної дороги в Молодькові – 3,5 кілометри. Цього року 180 метрів зробили бюджетним коштом. Потім робота зупинилася, бо гроші закінчились. Саме тоді селяни вирішили діяти самостійно. Той кусочок дороги зробили замалий, в документах пише одно, насправді нам сказали інше і зробили по-іншому. І поїхали собі. А коли ми вже взялися збирати кошти, тобто це не просто наша приходь, люди самі зголосилися збирати кошти на дорогу. Щойно люди відновили частину дороги, до села заїхала колона з 10 вантажівок, які обслуговують довколишні нафтові свердловини. Дві ми пропустили, але інші машини ми спинили. Можете бачити, вони стоять. Люди злякалися, що машини знищать залатані дороги. Кілька десятків обурених селян перегородили шлях і заблокували важковиговиків. Пильнували всю ніч. Вирішили чекати якесь керівництво від цих автомобілів. Приїхав їх начальник, щось зразу почав погрожувати нам. Ми тут були цілу ніч, стояли там наперед машини, ми стояли цілу ніч. Хлопці стояли, переважно молоді хлопці і дівчата були, стояли до ранку. Селяни впевнені, що їхні дії законні. Мовляв, вантажівки мають користуватися об'їзною дорогою, а не вперто їхати селом і розбивати залишки асфальту. За сутку можна казати машин 10-20. Якщо проїжджає машина 40 тонн, про що говорити? У власників вантажівок своя правда. Їхати їм можна, бо жодних обмежувальних знаків на дорозі немає. Поліція у цей конфлікт не втручається. Ці машини їдуть сюди не перший раз, і ніяких претензій не було. От сидять представники поліції. Ні одного знаку немає. Якщо б були якісь знаки, тобто ці б машини були зупинені і оштрафовані. Заблоковані ваговози селяни зрештою відпустили та запропонували нафтопереробному підприємству дати гроші на ремонт понищеної дороги. До місцевої влади люди вже не звертаються, бо допомагати їм ніхто не брався. Асфальт вроді тримається, нічого не відлущується, все вроді би нормально. На перший час стане, я думаю, для нашого села. Селяни кажуть, і далі збиратимуть гроші, аби реанімувати ще шмат покриття. Люди бояться бути відрізаними від світу, адже в Молодькові також аварійні усі три мости. Вони розсипаються, а ними й далі їздять вантажівки та навіть лісовози. Ірина Тимчишина, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ».